Вітання усім нашим телеглядачам в ефірі «Зоорубрика», і сьогоднішній випуск буде присвячений черепасі. Пані Ірина, добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про таку цікаву тваринку, як черепаха. В чому особливість її утримування і взагалі характер черепахи? Ну, черепашки бувають різні. Сьогодні ми саме поговоримо про цей вид черепахи, це червоновуха черепаха. Вона найбільш така популярна серед любителів тваринок, тому що ціна її, напевно, що найдешевша серед усіх черепашок, які можливі. Бо ще є сухопутні, її важче утримувати і ціна її значно більша. Ця черепашка, це середній розмір черепашки, а найменші, наполовину, навіть на третину, такі от зовсім такі от малюсінькі, то вони коштують 200 гривень. Ну, чим більша черепашка, тим вона дорожча. Скажімо, ціна така досить недорога. Але, є але, черепашка сама по собі недорога, але її утримання потребує, в принципі, фінансових вкладень. Бо це, люди думають, що не купили черепашку, там посадили якийсь тазик, але так робити не можна. Мають бути спеціально створені для цього умови. Ця черепашка, вона живе не тільки у воді, вона ще їй потрібна суша. Через то акваріум має бути з таким спеціальним мостиком. Це має бути акваріум і такий мостик, щоб вона могла на нього вилазити, коли їй хочеться. Хочеться собі, вона перебуває у водиці, хоче виходить на сушу. Їсть вона тільки у воді, на суші вона їсти не вміє. Коли людина купляє акваріум, вона має ще до того акваріума докупити обігрівач, тому що от старша черепашка, їй вже не настільки важлива температура висока, а малесенька черепашка, вона потребує температури хоча б 24-28 градусів, особливо зимою, тому що вона може впасти в сплячку. Ну і якщо немає теплої температури, там кальцій в неї погано освоюється, панцир шкодиться, черепашка хворіє. Також для черепашки обов'язково потрібне УФ-опромінення. Це можна використовувати спеціальні лампи, але не постійно вона має бути включена, а якимось такими, годину-дві на день. Можна також використовувати сонце. Можна ставити цей акваріум, на деякий час от падає на підвіконник, сонечко, поставили той акваріум на годинку, на дві черепашка погрілася. Крім такого опромінення, їй також важливе звичайне світло. Так, над акваріумом можна ставити, треба підвішувати лампочку, щоб вона, коли хотіла, вийшла на мостик і собі погрілася. Крім того, що водичка має бути тепла, повітря над нею так само має бути теплесеньке. Це для маленьких черепах. Для великих, так само, але вже не настільки воно небезпечно для черепахи. Для маленьких черепах, для того, щоб вижити, необхідно це тепло. Великі черепашки, я навіть бачила, що в Запоріжжі зимують. Ми от були в гостях, в мене там є брат і є там такий гарний парк, то дуже багато черепах, просто дуже багато черепах, такого розміру, такого і вже такого розміру. Черепашка може вирости приблизно до 15-20 сантиметрів. І найбільше вона росте в перших півтора року. Потім вже поволі росте. Вік залежить від розміру? Залежить вік від розміру і ще залежить, скільки черепашка їсть, наскільки її багато годують. Бо черепаха може з'їсти багато, людям це подобається, деколи вони можуть її навіть забагато годувати. Оця черепаха, вона, в принципі, на свій вік, вона є маленька. Скільки її? Я думаю, що їй десь біля 3 років, тому що мені її вже лишають не перший раз, цю черепашку. Вона в мене на перетринці часто буває, і я думаю, що їй вже, напевно, роки 3. Могла би бути вона і рази в 2 більше, та черепашка. Якось так. Навіть в нас у бродах водяться болотяні черепахи такі деякі. Чи можна їх утримувати в домашніх умовах, чи все-таки відрізняється оце спеціально? Ну, я не можу сказати, що ця черепашка пристосована. Їх так само виловлюють, чесно вам сказати, в неволі і привозять нам їх сюди, скажімо, не дуже правильним чином. Але в маленькому віці їх виловлюють? Так, їх виловлюють в маленькому віці. Можна розмножувати і в Україні, але це зовсім тяжко і невигідно. Які є ще види черепах?
Ой, з черепашок дуже є видів багато, там всі так не перечислити. Таких, що кажуть, то сухопутних наші деколи тримають, але там теж умови набагато тяжчі. Там частіше треба поміняти її ту підстилку, якби так само і лампи різні потрібні, і акваріум великий. От для дорослої черепашки акваріум має бути приблизно для такої червоновухої від 100 до 150 літрів для дорослої черепашки. Для маленької можна спочатку придбати якийсь невеличкий тераріум такий. От. Який раціон, чим харчується черепашка? Черепашку можна годувати, от як ми бачили, я годувала мотильом таким. Також їй можна давати трубочник, можна лапати дощових черв'яків давати так само черепашці, але це не є основним раціоном. Ще важливо давати час від часу печінку. Можна раз на тиждень давати курячу печінку, і це забезпечить її вітамінами, ну, для її нормального життєвого розвитку. Також черепашці для того, щоб в неї не капарався цей панцир і був міцний, дуже необхідний кальцій. Кальцію вона з м'ясних продуктів, ну, не візьме. От риба, але з кістками. Має бути риба, але з такими дрібненькими кісточками, щоб вона ними не вдавилася. От так само час від часу треба старатися не жирну рибу давати разом з кісточками дрібненькими. От тоді буде в неї нормальний панцир і нормальне, ну, життя в тої черепашки, не буде хворіти. В інтернеті бачу відео, де годують там черепах листками капусти, іншими овочами. Чи можна, чи не? Ну, це більше таких сухопутних черепах. Та, оці черепашці, в мене от є акваріум, у мене там мисна є рязка, от я їй даю рязку, якби таку, ну, їй зручніше їсти, вона дрібненька. Ну. Чи хворіють черепахи? От сама черепаха по собі дуже спокійна. І як помітити, от, що черепаха щось десь прихворіла, вчасно зорієнтувати? Ну, вона зразу перестає їсти, але тут так само може бути два випадки. Може бути, що вона впадає в сплячку, але літом це практично, ну, нереально, не буває таке. Якщо літом черепаха перестала їсти, ну, значить, щось не то тій черепашці. А зимою черепашка може впасти в сплячку, якщо досить довгий період часу вдома холодно. Ну, я б, ну, ніби нічого такого страшного немає, що вона впадає в сплячку, ну, а я би це не радила. Їй не обов'язково впадати в сплячку. Бувають випадки, що коли черепаха впадає в сплячку, її неправильно з неї виводять. Черепаха задовго може бути в сплячці і просто з неї не вийти, і так і загинути. І ще, от, якщо черепашка захворіла, в неї панцир стає отут дуже м'ягесенький. Так, на дотик от він зараз твердий. А якщо черепашка хвора, то так нажимається, і вона ж туди так раз-раз і провалюється, м'ягенький стає. Тут треба так само зауважити і зрозуміти, що кальцію бракує, треба чимось підгодовувати черепашку. Ну, добре, в принципі, в мене все. Дякую вам. Хіба можеш щось додати? Можливо, яким людям, з яким темпераментом підійде черепаха? Можливо, флегматикам спокійнішим? Чи там... Ну, черепашки, от ніби один вид, але вони теж мають різні характери. Ну, настільки різні характери, у нас от були випадки, от була в нас така доросла черепаха, ми їх, скажімо так, магазин був щойно відкритий, інформації інтернету мало, і, скажімо так, в нас жила велика черепашка разом з маленькими, вони там на ній зверху сиділи, і якби все було добре. Через деякий час ту велику черепашку забирають, приносять нам іншу. Ну, вона настільки була агресивна до тих маленьких черепашок, ну, що от, вроді би один вид, ніби, але все одно повністю різні створіння, різні характери. Так само бувають добрі черепахи, що вони просто, просто повзають, просто. А бувають такі агресивні, що їх страшно тільки отак от можеш взяти. Це теж трохи відкриває, але вона не накидається, вона просто відкриває рота. Та, а бувають такі черепахи, що вони такими, от такими ривками вже прям хоче пальця відкусити. Це так, захисне такий. Так, така захисна. Не, ну, може і вкусити за пальця, так, може, в принципі, так, кров може пальця виступити. Та. Батьківщина цих черепах? Вони живуть в Америці, але... Вони як бур'ян, чесно вам сказати, можуть витримувати нижчі температури, і через то вони поширюються по інших континентах, розповсюджуються вже не тільки. Та, вони розповсюджуються за межами свого колишнього існування. Дякую вам за таку цікаву інформацію. А я нагадаю всім, що спонсор показу зоорубрики – зоомагазин «Рудий кіт». До зустрічі!